Гори, колоритні села та купа мотлоху. На Закарпатті річки перетворюються на полігон відходів. Проблема з побутовим сміттям тут уже традиційна. Мар'яна Мартин прогулялася берегами річки Боржава в межах одного села та натрапила одразу на два сміттєві острови. Закарпаття, село Хмільник. Місцева річка Боржава вже зовсім не окраса села. Ось це тут хуже свалки мусорної. Купи мотлоху у воді спирають повалені дерева. У річці утворився затор, засипані й береги. От дивіться, навіть на березі всякі дерево, бутилки, вода піднімається, і воно все виходить. Місцевий житель Юрій розповідає, сміттєвий затор побачив випадково під час риболовлі. Каже, важко повірити, адже ще зовсім нещодавно тут відпочивали всім селом. У нас дві санаторії були, і діточок привозили тут. Спускалися, тут купалися у нас. Тут метрів 40 внизу, тут вниз. Там було сходно. Спеціально пляж такий зроблений був. І таких місць скупчень відходів у воді тільки в межах Хмільника – 3. Буквально 100 метрів берегом і натрапляємо на ще один сміттєвий затор. Пластикові, скляні тари, навіть частина холодильника. Чого тут тільки не побачиш. І такий сміттєвий острів протяжністю у майже 50 метрів. Жителі Хмільника розповідають, місцеві непотріб у річку не скидають, адже тут налагоджена система сміттєвивезення. Таку мішки, падує не це і то, але мішки на вулицю забирав. Селяни переконані, відходи приносить водою із сусідніх ОТГ. Через непотріб у воді Кам'янська громада вже отримала припис від екологічної інспекції. Влітку один із сміттєвих островів прибрали. Тоді вивезли понад 40 кубометрів мотлоху та 30 кубів деревини. Але розчищання річкових заторів повністю проблеми не розв'язує, каже голова громади. Це не зупинить мусор. Не зупинить його по одній причині, тому що нема заводів. Якщо це не буде десь на рівні влади, щоб це якось централізовано зробити, і люди зрозуміли, що це є наш обов'язок, то ми самі з цим не дуже впораємося. Місцеві чиновники чекають допомоги від обласних посадовців. Щоб упоратися із сміттям у річках, потрібна відповідна техніка. Сподіваються, що затор розчистять до весни, інакше під час відлиги непотріб понесе не лише до інших сіл, а навіть до інших країн. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.